Друзі, усім привіт! Я рада вітати всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 14 лютого, сьогодні День Валентина. Да-да, і у нас погода така ж сама сніжна, така ж сама зимня. Як бачите, падає сніг, і спеціально вийшла на двір, щоб для вас зняти. Тож зараз я покажу вам, яка у нас на дворі погода, скільки намило снігу і що у нас взагалі тут на дворі відбувається. Як бачите, в нас іде сніжок. Ось такі сугроби снігу у нас понамітало. У нас тут одровітня, і ви тільки подивіться, скільки зверху снігу. Класно, да? Мого плюща там засипало. Ну, як ви бачите, у нас тут така невеличка арка, і тут плівся кліматіс. І над кліматісом зверху така ціла-ціла шапка. Уявляєте, скільки снігу намило? Покажу вам трошки вигляду нашого. Видно монастир. Ось така у нас погода. В День Святого Валентина хочеться вам побажати кохання, щастя, щоб ваші половинки піклувалися про вас, любили вас, а той, хто ще не знайшов свою половинку, щоб обов'язково знайшов її в цьому році, щоб йому Святий Валентин допоміг у цьому. І сподіваюся, що ви будете щасливі, кохані, кохайте і будьте коханими. Ну що ж, друзі, пройшла уже неділя, здається, це було буквально недавно, як я записувала відео в харчевні Майдан, коли ми були в місті Рівному. І сьогодні я хочу розіграти подаруночок від свого каналу, і отримає той, хто написав коментар під відео харчевня Майдан, на яку ж суму ми зробили замовлення. Дійсно, замовлення там було досить чималим, нас людей там не було так уже й багато, було троє дорослих і двоє діток. Частину замовлення ми взяли з собою, так як мій старший син не їздив з нами в той день, тому ми привезли йому піцу, привезли стейки, були дуже смачні. Ну і сподіваюся, що всі, хто писав коментарі, ви самі побачите це відео, зрозумієте, хто ж виграв. Я обов'язково напишу тій людині, яка була найбільше, як сказати, ближче до суми чеку. І сподіваюся, що вже з неділі я відправлю цій людині подаруночок. Я візьму телефон, ну і вже тоді ми глянемо, тому що знімаю на телефон і не можу знімати і дивитися, ну якби зразу. Тому сподіваюся, що невеличкий подаруночок так буде, знаєте, як Валентинка, мені здається. Тому що так получилося, що за тиждень, коли ми знімали, сьогодні день Валентина. Ну що, всі поїли, попили, а Марина розчиталася, да, Марина? Секретного чека туди положила, да, Андрій? Наш секрет, да. Угадай скільки. Да, угадай скільки називається. Це прийшли, сіли, поїли. Скільки? Три взрослих і двоє дітей. Да, і зараз покажемо середній чек. Да, будемо відправляти по новій почті, да? Да, новій почті відправимо. Да, чек в Україні, чек, да. Да. Хто вгадає, на яку суму? Середній чек, ну, типа. Да. Ну, звісно, у нас ще осталося. Ну, так, да. Піцу ще ми взяли Дімі з собою додому, так? Да? Стейки попробуємо. Ще стейки, так. Да. І ще стейки два. Через тиждень ставиш в коментарі. Так, ну що, хто вгадав, не вгадав наш середній чек. Дивіться, що ми замовляли. Ось сума. Все, так що... Ну, по крайней мере, дешевше, як в Буковелі. У раза 4. Ну, а на сьогодні буду з вами прощатися. Дякую вам всім за перегляди. Дякую, що підтримуєте мій канал. Обов'язково ставимо лайки. Підписуємося. Ну і все, буду прощатися. Всім пока-пока.